Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі «Наша дача». В цьому відео я хочу показати, як і обіцяв нашим глядачам, нашу новорічну ялинку. Багато де можна взяти ялинку для Нового року. Можливо, хтось ходить за ялиночкою перед новорічними святами в ліс. Але я б цього робити не радив, тому що ліс – це ліс. Друзі, і якщо ялиночка росте в лісі, хай вона тут і росте, і радує всіх, а не тільки нас, і досить таки обмежений час. Так, є ялинкові базари, але там ялиночки вирощувалися спеціально для цих свят в лісництвах. Тобто, то вже не стихійна порубка, а досить така організована. Хтось робить новорічну ялинку власноруч. Я в одному з відео на YouTube-каналі «Сад Огород своїми руками» колись показував, як це робити. Ми з гілочок, які залишаються від санітарних вирубок в лісу, самостійно, власноруч виготовляли таку ялиночку. Теж непоганий варіант. Але цього року на нашій новій дачі ми вирішили, що ялинка у нас буде для користі. Крім того, що ми відсвяткуємо Новий рік, також вона буде радувати нас багато-багато років на ділянці. Це не зовсім звичайна ялинка. Це ялинка, щоб було більше, ну, щоб я так показати міг вам, друзі, комусь, можливо, буде цікаво почитати. Це повна її назва повна – сосна білокора малинки. В чому її відмінність? І чого ми так обирали новорічну ялинку, от саме приблизно з такими параметрами, друзі? По-перше, вона з закритою кореневою системою. Тобто, ми після того, як пройдуть свята навесні, або, можливо, в час відлиги зимової, ми її висадимо десь у себе на ділянці. Також ця ялинка, вона невелика. Вона не росте 15 метрів заввишки, 20 або ще більше. Вона максимум виростає 1,5-2 метри. Тобто вона, коли виросте, буде приблизно ось такої вишини. Коли вона через 10 років буде, це непоганий такий зріст відносно до розмірів нашої невеликої дачної ділянки. Ділянка невеличка, 5 соток всього, і вже частина її так добре розпланована. Бачите, частина зайнята городиком, тепличка, там грядки, все таке інше. Тут буде невеличкий газон, якісь рослини, ми вже висадили, якісь збираємося на весні висаджувати, друзі. І для великої ялинки, все ж таки хочеться велика ялинка, буде місце призначатися тут, коли приберемо цей літній будинок. Є в планах звільнити цю територію і залишити для проживання тільки оцей невеличкий, ну, ми його звемо зимовий будиночок, тільки його ми збираємося залишити, ще прибудуємо одну кімнатку, а оце все у нас звільниться. Тобто тут буде велике доповнення по площі нашої ділянки, друзі. Оце все буде отакий простір. І саме на звільненому просторі наступної осені ми, можливо, а скоріш за все, так воно і буде, висадимо справжню, таку досить високу ялинку. Вже пригледіли сербську ялинку, ну, дуже нам подобається вона. І по формі вони такі юбочки у них. Але це тема якихось таких віддалених відео, обов'язково все буду показувати. Поки що, друзі, невеличка ділянка вільна і невеличка ялинка. Цього року нам її вистачить. За рік у неї приріст 5-10, можливо 15 сантиметрів. Кажуть, що після того, як її висаджують саме в ґрунт, вона тоді розпочинає рости ще швидше. І зверніть увагу на наповненість. Вона вся така збита. Бачите? Оці голки такі досить для такої невеличкої ялинки, вони довгенькі такі. І наповненість. Немає стволу оцього, стебла, ну, стволу, так, не видно майже його. А також хвоя завжди залишається ось такою темно-зеленою. І ще одна із назв цієї ялинки – білокора. Стебло
її, на сонці стає таким світлим. Бачите, ось тут приписано білокора. Чудова, на мій погляд, рослинка. Ми ніколи раніше не вирощували щось подібне. Але я думаю, хтось із вас, можливо, стикався з вирощуванням, і у когось росте така сосна на ділянці. Друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Ми до Нового року її прикрасимо. Для цього ми приготували спанбонд. Їм ми обмотаємо ось горщик, який має чорний колір, але так, щоб воно було веселіше трішки, ми його біленьким спанбондиком і також купили невеличку гірлянду. Накинемо, і вона буде сяяти у нас яскравими кольорами. Друзі, на цьому відео завершую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сподобалась оця рослинка, оця наша новорічна ялинка, яка буде рости багато років. Я дуже в це вірю, на нашій ділянці. До побачення. Всього вам найкращого.